На бугорочке, смотри, вот туда. Может, мы пойдем? Господи, помилуй!
заводит микрофон. Это что ж такое? Ладно, пошел за своим. Как динамика здесь? Работает. Твоих и дай им, что заторкается, вернее,
Господа нашого Ісуса Христа. Господь явився нам і освятив води в цей день, щоб ми через споживання цієї води освячувалися і очищалися від всякого гріха, і щоб вода ця нам була на освячення і зцілення душ і тіл наших. І тому нехай Господь всіх вас благословляє, дає вам всім здоров'я, Божої помочі всьому і спасіння душі і тіла. Спасибо, Господи. Дай Боже здоров'я. Спасибо. Дорогі брати і сестри, я зараз хочу привітати від нашого округу депутата нашої ради районної Максима Васильовича із таким величним святом і подякувати йому за це свято, яке він зробив для нас. Звичайно, це перший рік. Ми сподіваємося, що на майбутнє буде більш цікавіше, веселіше. І слава Богу, що такі люди, які трудяться для розбудови України і української церкви. Тому ми вітаємо і дякуємо. Вітаємо, вітаємо вас. Дякую. Я по вас родині гранув. Я так родила, не попадаючи руки. Вітаємо тебя! Можно? Оля, не можна. Не можна. Не можна.
що? Де? Бери водичку. Не свою наливаю. Та ваші воєнні могли б більшу палаточку прислати. Туда труп приперли багато, а палатки нема де роздягатися. Ой, ще раз у мене. Я до батюшки поприш. Девчонки, это хай, девчонки.
Это восьмая уже. А можно давайте присоединиться еще. Конечно, давайте.